Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – соціальна підтримка учасників бойових дій. Яку соціальну підтримку потребують учасники бойових дій та як забезпечується їх соціальний захист на Миколаївщині, дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів. В студії директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Добрий вечір. Та заступник голови громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський. Друзі, я рада вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. 15 грудня – день шанування учасників бойових дій на території інших держав. Та 30-та річниця виводу радянських військ з Афганістану. Сергію Михайловичу, будь ласка, скільки на території Миколаєва та області, можливо, Миколаєва, так, да, проживають сьогодні учасників бойових дій? Будь ласка. І яка соціальна, звичайна підтримка їм надається? Так, я хочу сказати, що на території міста Миколаєва на сьогодні проживає 5646 учасників бойових дій. Учасники бойових дій – це і ті, хто приймав участь в бойових діях Другої світової війни. На жаль, їх кількість кожен рік зменшується, на сьогодні їх близько 200 чоловік. І велика кількість – це воїни-інтернаціоналісти. Це 1829 чоловік. Хочу підкреслити, що з цієї кількості 1174 – це воїни, які пройшли війну в Афганістані. Да, ми всі знаємо, що 10 років йшла ця війна, і завтра ми святкуємо 30 років виведення військ з Республіки Афганістан. Тому я, користуючись цим, хочу поздоровити, да, і привітати всіх воїнів-афганців, які пройшли цю тяжку війну, які виконували свій військовий долг, свій військовий обов'язок достойно. Сьогодні прийшло велика кількість різноманітних заходів, як в місті, так і в області. І завтра ми, це заключний захід, це буде хада всіх учасників бойових дій. І я хочу сказати, що Департамент соціального захисту міста Миколаєва, в тому числі, приймає активну участь в наданні соціальної допомоги, проведенні різноманітних заходів для цієї категорії. Я підкреслю, що тільки недавно в нас приймала участь міністр у справах ветеранів Ірина Фріз. 9 лютого вона вручала сертифікати, в першу чергу на квартири. І в прошлому році ми купили дві квартири за кошти місцевого бюджету воїнам-афганцям і одну квартиру за кошти обласного бюджету, і додатково ще три чоловіка, воїна-афганця, отримали з державного бюджету грошову компенсацію на придбання житла, і вони придбали це житло, тому це теж для них така велика підтримка. Хочу підкреслити, що воїни-афганці, велика кількість воїнів-афганців приймали активну участь і в сьогоднішній війні, яка йде на сході України. Я думаю, про це більше скаже Ілля Шполянський. Я сам їх знаю. Вони були як інструкторами, які готували молодих хлопців, да, молодих юнаків, і так і самі приймали активну участь в цій війні. Ілля Михайлович, будь ласка, продовжіть Сергію Михайловичу. Ну, я хочу сказати, що саме так стало, що зі мною в підрозділі було декілька афганців, як ми їх називали, це учасники війни в Афганістані, так звані інтернаціоналісти. І у нас з самого початку з ними складались дуже дружні, конструктивні відносини. Відверто кажучи, так не завжди буває і в мирному житті, декілька років у нас тому були певні сутички, непорозуміння. Слава Богу, зараз, ну, в принципі, у нас дуже конструктивні відносини і робота із воїнами, організаціями воїнів-інтернаціоналістів. Звісно, у нас певною мірою вже в силу вікової різниці, в силу, ну, може, різних завдань, у нас відрізняються наші, може, певною мірою підходи, відрізняються організаційні структури, але тим не менш ми всі на сьогоднішній день підпадаємо під дію законів, що стосуються соціального захисту ветеранів війни, і, власне, Міністерство, новостворене Міністерство ветеранів,
до якого наша організація «Миколаївщина» мала безпосередньо, приймає безпосередню участь. Ну, сьогодні міністерство де юре – це один міністр. Поки що, да, в міністерстві працює один міністр офіційно, всі інші, вся інша структура тільки формується. І це дуже круто, що формується абсолютно новий орган, який намагається втілити самі такі сучасні, цікаві, класні ініціативи, які можна донести. Я хочу одразу сказати, що Міністерство ветеранів буде займатися виключно учасниками бойових дій, ну і там ще декілька невелика кількість категорій, що стосується там, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, ну це одиниці. А ветерани різних органів, там МВС, ветерани пожежної служби, ветерани-ліквідатори Чорнобильської катастрофи, вони залишаються або по своїх відомствах, або у Міністерстві соціальної політики. Це міністерство виключно ветеранів бойових дій. І це міністерство не буде ділити учасників АТО і інтернаціоналістів, воно однаково буде працювати для всіх. А скажіть, будь ласка, скільки на Миколаївщині, Сергій Михайлович сказав, скільки проживають афганців, воїнів-афганців на Миколаївщині, а скільки учасників антитерористичної операції проживають? В області, ну, у нас зараз така цікава ситуація, що у нас формально в області близько 10 тисяч учасників АТО, але у нас... І всі вони мають статус учасника АТО? Так, да, я про учасників АТО. Але при цьому у нас найбільший гарнізон в Україні, в самому Миколаєві, і дуже велика кількість є військовослужбовців, які де-факто знаходяться в Миколаєві, але не зареєстровані в органах соціального захисту, і вони учасники бойових дій. І тому можна сьогодні впевнено казати, ну точно не знаю, що це десь цифра, мабуть, наближається десь тисяч до 13-14 учасників АТО в Миколаївській області. Учасників, учасників бойових дій в інших країнах або, ну да, там здебільшого в інших країнах, учасників бойових дій, наскільки я знаю, близько 3 тисяч. Да, Сергій Михайлович мене поправить. Я б сказав, що до учасників бойових дій, ну ми знаємо, Радянський Союз проводив таку активну політику, де були і інструктори, і приймали участь військові. Тому на сьогоднішній день тих, хто приймав участь в війнах в інших чи в конфліктах збройних в інших держав, в Миколаєві це близько 700 чоловік. Но сюди входять і ті, хто приймав участь і в миротворчих операціях, їх теж було досить вже велика кількість, і вони продовжуються і сьогодні. Збройні сили нашої України приймають участь в цих миротворчих операціях. І ті, хто має цей статус, да, вони теж у нас знаходяться на соціальному обслуговуванні. Якщо сказати по учасникам АТО, я правильно сказав, що у нас велика кількість військовослужбовців не стоїть на обслуговуванні департаменту, а в департаменті у нас десь на сьогодні 3,5 тисячі учасників АТО, які стоять на... Це в Миколаїві, а в області близько 10 тисяч. Да. А чому вони не стоять на обліки вашого департаменту? Ну, тому що вони проходять службу і вони у нас стоять на обліку тільки тоді, коли до 9 травня їм надається така грошова допомога. Вона йде одноразова, йде учасникам бойових дій всіх війн. Я хотів би ще сказати, що от сьогодні був досить чудовий захід. Це традиція, яка проводиться в місті, в області вже не один рік, коли керівництво міста, громадські організації, благодійні наші організації відвідували госпіталь ветеранів і там приймали участь всі, хто присутній був, всі учасники бойових дій, ветерани, і вони всіх привітали керівництво області і міста. І я думаю, що взагалі готується проєкт, нове міністерство готує проєкт, да, про ветеранів, який буде, як казав Ілля, об'єднувати всі категорії. Да? Тому що всі солдати, всі офіцери, вони виконували свій військовий обов'язок. Ну, зрозуміло, що учасники АТО, вони, війна і сьогодні йде, вона і продовжується, і вони сьогодні зберігають цілісність нашої держави. Да? Тому їм... Ну, Олай, я, Сергій Михайлович, хочу сказати, що американський досвід, досвід Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах є ветерани Збройних сил,
ветерани армії США, і різниці між тими, хто приймав участь в бойових діях чи ні, немає. Тобто, причому немає різниці, інвалідність отримав каліцтво ти просто на службі, чи ти отримав його в бойових діях. Держава абсолютно однаково відноситься, тобто вона вважає, що якщо людина пішов служити і захищати державу конкретно в Збройні Сили, значить він готовий за неї поверти, значить після законного звільнення він є ветераном війни. І Міністерство ветеранів, де в принципі десь певною мірою український досвід зараз ми намагаємось втілити в Україні, то Міністерство ветеранів в Сполучених Штатах займає другий бюджет після Міністерства оборони. Це приблизно, якщо 700 мільярдів бюджет оборони Сполучених Штатів, 200 мільярдів бюджет Міністерства ветеранів, то ну так для порівняння це 4 оборонних бюджети Російської Федерації. Ну, або 5 бюджетів України. Ну, якщо учасникам бойових дій держава допомагає, то бійці, наприклад, добровольці, не можуть розраховувати на незначну навіть на допомогу. Як це питання намагаються вирішити у Волинській області, в сюжеті наших колег з ЮА «Волинь». Прошу. Юрій Мельничук – один з шести осіб, які подали заяви для визнання бійцям-добровольцем антитерористичної операції або операції об'єднаних сил. Нині член громадської організації «Спілка ветеранів-добровольців». Чоловік воював у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». 2014-го був поранений. В кінці 2016 року я отримав посвідчення інваліда війни. От, але так само, якщо говорити по нашій ситуації по Волині, посвідчення інваліда війни видано, а пільги йдуть непонятно, не зрозуміло які. Навіть якщо пенсія, в мене пенсія не йде військовою, тому що я не можу предоставити документів в пенсійний фонд, от, що я є військовий. Тому що ну батальйон не може таку дати, він не визнаний на сьогодні. Лучанин Роман Нестерчук пішов на війну 2014-го добровольцем. Згодом служив у 54-й бригаді. Має статус учасника бойових дій. Каже, прийшов на комісію з визнання бійців-добровольців відстояти інтереси побратимів. Мені найважливіше, що мої побратими, які воювали в 14-му, 15-му році, 16-му році, да і хтось з 14-го, по 19-й рік досі воює, а не має статусу. Не буде ні пільг, нічого. Є такі поранені, які взагалі абсолютно нічого не мають. Це дуже важливо, тому що хлопці покинули в 14-му році свої сім'ї, дітей покинули. І не кричали, що там жінка не пускає, то ще щось. Андрій Омельчук входить у комісію, що визначає статус бійця-добровольця. Розповів, що не буде обмежень у подачі заяв. Рішення про надання статусу визначатимуть індивідуально. Ця комісія, вона дуже суттєва, вона дуже правильна, вона дуже шкода тільки, що все-таки це аж на п'ятому році. Тому що, щоб там не було 5 років війни, мали б нас спонукати діяти набагато швидше, рішучіше, значить, тобто всі гілки влади. Секретар комісії, директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Гобод розповіла, що затверджений перелік документів, які потрібно подавати, серед них письмові свідчення не менше 2 людей, які теж воювали. По моїх прогнозних розрахунках близько сотні, ну, так, плюс-мінус близько 80, якщо бути точніше, осіб, може звернутися за встановленням даного статусу. Перший етап, якщо ми пройдемо і встановимо статусу даним особам, департамент соціального захисту населення зробить розрахунки і буде ініціювати внесення змін до програм соціального захисту населення для того, щоб передбачити компенсаційні виплати, які би могли покрити певні належні пільги. Нині у департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації приймають документи і заяви від бійців добровольчих формувань. Коли буде 12 заяв, комісія розгляне кожного кандидата. Я нагадую, що це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі і сьогодні ми говоримо про соціальну підтримку учасникам бойових дій. І повертаємось до нас в Миколаїв від колег з Волині. Будь ласка, Сергій Михайлович, які програми по підтримці для учасників бойових дій працюють сьогодні саме на Миколаївщині? Ну, я хотів би звернутися до всіх учасників АТО, що вони вже мають право, вже можуть підходити в наше управління соціального захисту, за якими напрямками. Ну, по-перше,
прошлому році досить активно був організований відпочинок учасників АТО і членів сімей. Через обласну і міську програму пройшло близько 400 чоловік. Вони отримали досить великий такий заряд бодрості і сил. І я думаю, що вже можна, і в першу чергу в цьому році ми віддамо перевагу тих, хто не попав, тому що потреба досить велика. Тому вони мають, вже можуть подавати заяви, якось планувати свій літній відпочинок. Подавати заяви саме до вашого управління. Наше управління. Далі досить таке цікаве питання – це психологічна реабілітація. Вона може проходити як в оздоровчих закладах погодинно, так і людина може отримувати путівку на 18 діб. В прошлому році таких у нас пройшло 48 чоловік, і досить такою популярністю у нас користувався санаторій Сумської області в місті Лебеди, називається Токарі. Всі, хто пройшов, а це більша кількість, вони досить задоволені і мають позитивні відгуки за цей санаторій. Але ми будемо розширювати спектр цих закладів. Професійна наша адаптація. Практика показала, що серед учасників АТО найбільшою популярністю користується отримання спеціальності водія. Якщо в прошлому році ми планували, хотіли це зробити в групах, в складі груп проводили тендери, то зараз кожен учасник АТО має право індивідуально звернутися в школу, автошколу, заключити договір, і ми будемо компенсувати ці витрати. Залишається у нас програма по закупівлі. Вартість навчання ви покриваєте, так? Так, ми покриваємо вартість навчання по договору. І залишається у нас програма по закупці житла. У нас субвенція міська і обласна більше 10 мільйонів. І буквально ще два слова, що в прошлому році нас не спрацювала ця програма, тому що ми пізно її почали по зубопротезуванню. Хочу сказати, дуже боляче таке питання. Що наш департамент соціального захисту організовує дороге зубопротезування, тому що якісь невеличкі такі, будемо говорити, операції, вони йдуть за кошти наших медичних установ. А департамент, він оплачує, наприклад, за імплантант. І тому це сума десь близько 20 тисяч гривень. І ми розпланували, що по 2 чоловіки в місяць можуть скористуватися цією програмою. Тобто взагалі вже виділено близько півмільйона гривень на це протезування. Я можу додати, ми з самого, коли я повернувся, в мене в самого, хоча я ще людина молода, ну я так вважаю, а в мене в самого за період служби випало 6 зубів. І, ну, це пов'язано з різними, там, холодна вода, стреси, специфічне харчування. Всі учасники бойових дій знають, що при поверненні, тобто, ти третину зубів там не дораховуєшся, три чверть, а потім протягом ще декількох років вони продовжують випадати. Це дійсно програма, ситуація дуже болісна. Справа в тому, що держава програма не передбачає встановлення імплантів або металокерамічних коронок, тільки пластикові або металеві, тобто, ну, зрозуміло, не кожному хочеться молодій людині ходити носити металеві коронки. І ми розробили разом із соціальним захистом дуже важко, протягом 2 років у нас ми це добивали, чи навіть 3 роки. І ми прийняли нову програму, вона досить, вона не унікальна в Україні, ну мало міст, які мають її. Це виключно наша програма, вона нами і, власне, розроблена. Суть її в тому, що особа іде, оформлює, робить собі зубопротезування, точніше дороговартісне, тобто металокераміка, металокерамічні мости або навіть імпланти. І потім оплачує, а потім його мов відшкодовується на його рахунковий рахунок. Я тільки хочу звернути увагу, що вона теж звертається в наше управління соціального захисту, районі. Так. Пише там заяву, щоб ми якось регулювали кількість, тому що не в 2 чоловіки в місяць ми зможемо оплатити. Тому ви порахували і вирішили, що саме 2 чоловіка на місяць, можливо, ви зможете. Ми просто взяли суму, яка на сьогодні виділена, розділили на рік.
якщо... В другій половині року буде, мабуть, більше. Так, в другій половині року може буде перерозподіл коштів, і ще додаткові якісь кошти будуть виділені на цю програму. Ще є одне питання. Ми кілька слів сказали на початку програми, але все ж таки повернемось до нього. Це забезпечення житлом учасників бойових дій. Як тут працюють програми? Я тут хочу... Ну, по-перше, є міська... Ні, є обласна програма. По обласній програмі турботи йде фінансування. Місто дає 50%. В прошлому році це було 5 мільйонів 200 тисяч, і область дала відповідно 5 мільйонів 200 тисяч. На 10 мільйонів 400 тисяч для тих, хто стоїть в квартирній черзі, було придбано, якщо я не помиляюсь, 19 квартир. Значить, окрім цього, є ще програма фонду молодіжного кредитування. В свою чергу там було виділено 3 мільйони з міського бюджету і 2 мільйони з державного бюджету. Ну, там стоять внутрішньопереміщені особи і учасники АТО. Усі разом стоять, так? Так, там іде 50% компенсація. На даний момент Міністерство у справах ветеранів, в тому числі за участю нашої громадської організації і Міністерство регіонального розвитку, розробляємо нову програму, абсолютно, яка буде виключно для учасників АТО, для одна черга, де буде там розробляється і можливість кредитування на оту другу частину. Ну, тобто там буде така комплексна програма, тому що, чесно кажучи, ну, ніколи місто і область не зможе повністю 100% забезпечити житлом, от як от усі 19 квартир, це повністю 100% оплачується особі, ну, згідно там певних норм. А з іншого боку, не всі можуть з певних причин стати на квартирний облік. А в той черзі, де 50% компенсація, там потрібно стояти в черзі, але не на квартирному обліку. Я хочу одразу перейти до нашого унікального з Департаментом соціального захисту і Департаментом економіки унікального для України проєкту – це створення міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та учасників АТО. Одразу хочу зазначити, що цей центр буде, його дії і послуги будуть розповсюджуватись і на військовослужбовців, навіть якщо вони не є учасниками АТО, і на учасників бойових дій, не учасників АТО. Але назва, тому що це грант Світового банку, наша організація разом із міською радою розробила проєкт, і на даний момент вже цей центр будується. Ну, там, точніше, в приміщенні, яке надала міська рада, робиться капітальний ремонт. Близько 800 квадратних метрів, де будуть розміщені спортивні зали, кімнати здоров'я, де будуть тренінгові кімнати, будуть кімнати для індивідуальних і групових психологічних тренінгів, і дитячі кімнати. І сенсорна кімната для дітей. Да, і сенсорна кімната для дітей, і дитячий клуб, жіночий клуб. Тобто все, що можливо для наших категорій внутрішньопереміщених осіб, учасників АТО, учасників бойових дій, підкреслюю, саме там можна буде отримати самі різноманітні послуги. Це не буде собою підміна органів соціального захисту. Там не будуть надаватись пільги, оформлюватися і так далі. Там це центр підтримки, де людина зможе отримати і профпереорієнтаційні програми, курси на розвитку власної справи і дуже багато всього іншого. Це комунальна установа, там вже призначений директор, це учасник АТО, полковник, який у запасі, який має великий досвід роботи із цільовою аудиторією, і ми от разом зараз постійно працюємо. Досвідчена людина, так? Так, так. Моїсій Віктор, да, він має досить такий поширений досвід і в армії, в службі в армії. І Чорнобилі знає. Після армії. Скажіть, будь ласка, крім усіх перерахованих пільг, на які ще пільги можуть розраховувати учасники бойових дій? Дуже коротко, у нас зовсім мало часу. Ну, по-перше, ми не сказали, якщо ми говоримо про квартири, ми не сказали, що інваліди першої, другої групи отримують квартири, компенсацію за житло за рахунок державного бюджету. І родини загиблих. І є велика кількість соціальних програм для внутрішньопереміщених осіб, і тільки департамент в прошлому році надав таких послуг на 22 мільйони чоловік. Да, це 1591 одна людина, яка приїхала з території, де сьогодні йде війна. Про це ще теж можна багато говорити.
У нас залишилась хвилина, про що ми не встигли про ще зазначити, які питання, хвилина лише. Ну, я хочу сказати, що найбільше і найболючіше сьогодні проблема, мабуть, для дуже багатьох учасників антитерористичної операції, в першу чергу, бо це цим займаюся, це психологічна реабілітація і працевлаштування. І на сьогоднішній день я кажу відверто, що в Україні поки що системи психологічної реабілітації немає. Но вона будується. І я маю надію, що наш спільний проєкт «Центр», він стане таким осередком надання дійсно от реальної психологічної підтримки і допомоги учасникам бойових дій і внутрішньопереміщеним особам. Ну що ж, друзі, будемо сподіватись на краще, так? Я лише одне слово. Одне слово хотів сказати, що сьогодні день закоханих, а кохання завжди допомагало, в тому числі і на війні. Да, тому, щоб воно і сьогодні і завжди надавало вам такі сили, наснаги в нашому сьогоднішньому житті. Адже любов рятує світ. Спасибі так. Вам, друзі. Це була тема дня. А що буде завтра, побачимо. На все добре.